У Володимирі хочуть реконструювати центральну площу. Нещодавно у місті відбулася конкурсна комісія, де представили 7 пропозицій від волинських проєктантів, а також зі Львова та Дніпра. Майже усі автори подали проєкти з відновленою дзвіницею біля костелу Якима та Анни, облаштуванням фонтану на площі Героїв міста, знесенням обеліска, новими зеленими насадженнями та відпочинковими зонами. Також більшість врахували облаштування нових паркомісць. Однією з умов для нової концепції була і доступність площі для осіб з інвалідністю. Тому в проєктах передбачені пандуси біля будівель та тактильні смуги для кращого орієнтування незрячих. Згодом рішення прийматимуть на позачерговій сесії міської ради. Після цього оголосять громадське обговорення щодо концепції реконструкції площі Героїв. Ну і врешті до кінця року планують обрати переможця. Автори 3 кращих проєктів отримають грошову винагороду.